Дуже добре. Дякую вам за те, що ви зголосилися з нами поговорити. В нас є такий проєкт, який називається «Ласкаво просимо до Литви». І ми в межах цього проєкту спілкуємося з різними людьми, що мають відношення до України. І я дуже-дуже хотіла з вами поспілкуватися, і тому я вам дуже вдячна, що ви до нас приєдналися. Дивіться, давайте почнемо з того, що зараз у вас є така, ну, я б сказала, що цікаво, що, але важлива акція «Різдво без подарунків». Воно звучить, може, для когось дивно. Як це так, Різдво без подарунків? Але що ви пропонуєте взамін? Алло. Так, я вас чую добре і пишу. Добре. Ну, взагалі ми працюємо постійно. У нас на даний час особо акцій нема. Розумію, що йде війна, і ми працюємо реально кожен день по різним темам. І спершу, звісно, потрібно казати, що як ми знаємо, непогано, що війна йде, ну, наприклад, в Бахмуті, в інших містах Донбаса, і ми передадимо майже кожен день. Щось, наприклад, сьогодні передали на конкретно 95-ту бригаду дуже багато приладів різних, ну, нічники, там, тепліки і так далі. І, ну, що там, ми передали недавно там декілька машин. І ну, взагалі потрібно казати, що зараз у нас, ну, часто говорять, що акції, взагалі, ні, які акції, там, це війна, постійно потрібно щось робити. Ну, на Фейсбуці у вас висить таке, Різдво без подарунків. Ай, це, да, ай, да, зараз зрозумів, да, це. Ну, так. В Литві ми домовилися з СМІ, що можливо було б акція, що люди розуміли, що це Різдво, але у нас потрібно робити трохи інакше. Іде війна, і в Україні це до нас теж небезпечно, дуже важливо. Там в Литві люди та більш-менш це розуміють, що. Але звісно, Різдво, коли ми, ну, традиційно передадимо, ну, різні подарунки там друг другу, але цей рік ми хотіли б що дати нам розуміти, що потрібно, ну, як дійсно трохи інакше передати. Ну, наприклад, нам, ну, гроші, там ресурси, можна би там допомагати Україні. І який результат, ну, складно казати. Ми це відчутуємо, там, що люди там дійсно на даний час дуже щедрі. Нас декілька там, який конкретний результат буде, я не можу ще казати, але я думаю, що реально дуже немало людей дійсно людей розуміє, що на даний час потрібно трохи інакше думати. Там, що не тільки там, що потрібно допомагати Україні, ми домагаємося себе також. Це ситуація дуже складна. Я дуже думаю, можу сказати, що дуже складніше, ніж ми, ну, більшість і думають. Там, де та, що буде далі, наприклад, осінь, що буде. Я не можу казати, але скільки я бачу зараз, ну, буде гірше, ніж зараз. Пане Йонасе, дивіться, буквально я, наскільки пам'ятаю, що війна почалася 24-го, да? А вже на початку березня ви перші тепловізори передали до іншої волонтерської організації української. Повернись живим. Да, повернись живим. Тобто ви вже з ними вже давно співпрацюєте, ще з 14-го року. Це все, ми, можна казати, дуже дивно. На контакти є. На війні є один момент, коли ти бачиш через декілька часів, хто серйозний, хто хоче там десь дійсно працювати. І з ними, наприклад, на даний час ми переговоримо, ну, на занадто там більш серйозним проєктом. І звісно, ми не проти запросити, але
як на даний час ми, ну, умовно кажемо, великий фонд, велика організація, у нас теж на даний час гроші є, можна щось робити саме. Звісно, ми робимо дуже немало саме на даний час. Але співпрацюємо, ми бачимо, наприклад, чи хотіли би робити більше, але я не можу казати конкретно на даний час, що я маю в увазі, але є деякі дуже-дуже серйозні видумки, що можливо там, як ну, громадське суспільство, що можемо робити разом. Ну, це йдеться, я розумію, про що ви кажете, та, але з іншого боку, ви робите досить конкретні речі. Наприклад, да, ви відправили у Харків генератори. Це було ось-ось-ось. Потім, я не буду називати, які частини і люди, але вони отримали антидронові рушниці. Так, так, постійно тримали. Та, звісно, там. І це можна кожен тиждень передадімо комусь там якраз там антидрони там зброї, пушки, як назвати. І без того ми дуже важливо розуміти, що ми робимо дуже багато. Ми не можемо на даний час сказати, що ми робимо. Є, ну, це на даний час секретно. Ну, а з іншого боку, ні, я ще хотіла сказати про антидронові рушниці, але це антидронові рушниці, які виробляє Литва. Так. Ми з Петербургом працюємо дуже давно зараз, бо ми переробили трохи та там рушниці. Це зараз, ну, вони працюють дуже ефективно, і без того є там можливості тепер, ну, передати дуже серйозні речі, які там відроблять якраз в Литві. Без цього є, наприклад, начинки, тепліки та далі, які там також та, там відроблять якраз в Литві. Я можу казати, що на даний час, ну, як військова як промисловість, як казали, промисловість. Дуже серйозно. Пане Йонасе, дивіться, я сюди приїхала в Литву у березні місяці, так? І перше, що я почула, що, ну, на запит, наприклад, а де можна купити броніки? Мені сказали, їх немає. Blue Yellow скупила все. Ну, можливо, да, я не можу коментувати, звісно, але тоді спочатку у нас дійсно були гроші, і ми купили дуже-дуже багато. Передали спочатку, я вспоминаю, наприклад, я приїхав один раз я можу там один приклад дати, наприклад, в Львів, а приїхали підрозділи з ще там з Донбаса, їм передали тих, ну, 100-200 там дали. Це було для мене особисто дуже, як, ну, кажемо, приємний момент, коли ми розуміли, що може що-то, ну, щось тоді було дуже-дуже важливо. І купили їх багато, я ж можу казати. Ну, дивіться, в мене ще таке для вас питання. Перше, це дуже, я вважаю, що це для мене, наприклад, це важливо. От що ви подумали, коли дізналися, що 24 лютого зранку почалась така широкомасштабна війна? Ви допомагаєте з 14-го року. Тобто ви знаєте, що йде війна, і для вас це не диво. А що ви відчули? Ну як? Я тоді якраз я був тоді в Україні, я якраз виїхав, так, тоді я виїхав, що 13-й був в Широкині. Ну, напряму. І уїхав вночі. Останній чек, який в мене є з фронту, де бензоколонка в Маріуполі, де ночі 13-го. І я тоді, ми все передали, віддали. Я був тоді вранці в Запорожжі, але я думаю, додому. Ми думали, що там їхали в Дніпро, але звісно тоді ситуація дуже сильно мінялась.
І ми тоді, ну коротше, ми забрали таксі в вулиці, умовно, ми дали 500 євро, да, їхав в Польщу. У нас тоді це не було, ми не ну, потрібні, кажемо так. І я думаю, що потрібно зараз їхати додому і сильно працювати. Я розумів, що зараз, ну, коли почалась війна, що ну, люди були більше там, ну, перевіді гроші, але я не думав, що стільки, ви розумієте. На перші дні ми зібрали приблизно 10 мільйонів євро. Перші дні. І реакція, ну, умовно, литовського народу була, ну, дуже-дуже сильна. І я розпам'ятаю, коли якраз 24-го, після обіду, як мій, ну, колега змінив університет, вважав, Йонас, у нас є мільйон євро. Ні, у нас є 2 мільйони. Ні, я, у нас 3 мільйони євро. Я розумію тоді, відчував, що ого, зараз будемо працювати. Ну, таке. Звісно, де було дуже-дуже більно, дуже складно. Що можу казати? Де в цех було? Ну, я знав, що війна буде. Так, да, ви про це казали. Ви казали це і в 14-му, і в 18-му році, коли давали інтерв'ю. Путін, ну, Росія не може остановитися ніяк. Я не знав, звісно, я думав, що я чесно, я думав, що було трохи пізніше, ну, через 2 місяці, не знаю, але що буде, це точно. Мені дуже сподобалось, як ви якось порівняли, да-да, вибачте. Да. Мені дуже сподобалось, як ви якось порівняли Путіна з мафіозі. Так, да, звісно, це бандити, істинні бандити. Ну, що можу казати? Там, їх, ну, Путіна потрібно вбити, іншому не можу казати. Ну, не знаю, як це робити, але дійсно, ви повинні розуміти, що Путін повинен вмріти. Інакше буде тільки гірше і гірше. Коли ви отримували нагороду в Брюсселі, коли ви отримували нагороду, ви сказали, що ми боремося за свободу України, за нашу свободу і за свободу Європи. Звісно, звісно. Ні, ви розумієте, що... Вибачте. Це війна. Ну, це казав багато разів, але може ще раз казати, що... Це війна тільки не про Україну, не тільки про Україну, це Росія воює з всеми нашими, все, що нам дорого, що важливо, це раз Росія це проти, все, це одно, демократія, там, свобода, можливість наказати, що ти думаєш, і так далі, і так далі, там це Росія це антитези, це все, що ми, що нормальні люди, нормальні суспільства думають, що як потрібно жити. Росія на даному це тільки, ну, злі. Інакше не можу казати. І це ще ми повинні переможити в Україні цю війну. Ми можете там Росія там ну, як казати, там красиво українською. Не знаю, але повинна переможти війну, і не тільки для України. Без цього, після війни ми потрібні там допомоги дали там Україні, там по реконструкції дали там. Ми на даний момент, я кажу завжди, що ми передати Україні зброї і демократи. Що це на даний час і дуже довго Україна буде форпост свободи в мірі. І дуже довго це. І без цього те якраз ми знаємо, є інші міста, де йде, ну, конфлікти, війна, але в Україні є дійсна можливість переможти. Дійсно є. Об'єктивно, ви маєте на увазі, так. Да. Так. І зараз це наша можливість. Це зараз ми як казати, там опустимо Україну, я не знаю, як це там неясна ситуація, там Нагорний Карабах, ну, тоді ми далі будемо жити з цими проблемами, ну, вічно просто.
Вічно, так. Вічно, да. І зараз на даний час ми повинні. Я, наприклад, весь час говорю, що потрібно перерозділи натиску військової України. Я не маю вважати, що військовий там на фронт, це зброя. Ні. Що по різним по логістиці, по зв'язам, по контакту, щоб можливо було б більш ефективно працювати, ми повинні бути в Україні. Ну, звісно, там подумати, як і так далі. Але це як ми будемо далі там бачити, як щось там допомагати. Це звісно, на даний час до сих пір там не дуже трохи складно там це казати українське. Ви розумієте, що ми повинні бути, допомагати, працювати разом з українцями там до кінця. Мені подобається, як у вас скрізь написано: не зупиняємося, не зупиняємося. Ні. Ми повинні робити набагато більше, ніж зараз. Ми думаємо, що зараз погано, ми думаємо, що зараз там складно. Ой, чи ми будемо далі, як зараз, трохи допомагати, буде гірше. Росія – це дуже серйозні противники. Я не знаю, що ми розуміємо, в Україні більш-менш це розуміють, але... І звісно, різні теми вже дуже складно час на даний час. Дуже складно. Ну, ви ж буваєте багато в Україні. Ви були в Ізюмі, ви їздите під Харків. Раніше там, наприклад, Бахмут був дуже багато разів. Ну, раніше, не зараз, але... І звісно, був, спілкувався, там, бачив, працювали, передали. Зараз у мене трохи завдання інше. Я наприклад, зараз був в Америці там 10 днів. Працював зараз з політиками там Європи і Америці, що продати розміни, що потрібно набагато більше робити. У мене є інші люди, є команда у нас, яка там працює. Ми вже працюємо зараз ширше. Ширше, ніж раніше. Що можу казати там? Я думаю, що це дуже важливо, що ви виступали в Конгресі США, да? Що ви розказували про це в Європі. Тобто люди мають розуміти, і це чути не лише не від українців, але і від вас. Розумієте? Звісно. Да, ви так, всі знають, що ви швед за походженням, але вже більше 20 років живете в Литві, так? Тобто ви людина з досить широкими поглядами. А скажіть мені, будь ласка, ви багато їздите, ви багато бачите. Все ж таки ви за фахом режисер. Ви знімали документальне кіно. Раніше так. Да. У вас є бажання чи ні? Я, можливо, казати, перейшов зараз на літературу. Написав на книгу «Донбасський джаз». В Україні, да. Можливо, до ситуації 24 лютого, можливо казати. Це перший етап. Зараз я пишу вторую книгу. І, ймовірно, це книга буде, звісно, литовською мовою, але я думаю, що буде, може бути, українською, ще там англійською мовою було б непогано. Це я бачу, по фільмам, можу сказати, я документаліст, але чи буду робити фільм про Україну колись, це буде як казати, там, не документальний фільм, а... Не документальний? Не документальний. Буде... Ви не знімаєте зараз, коли ви їздите? Так, знімаю, ви розумієте, знімаю, але дуже складно там. Зараз все процес іде, все міняється там. Зараз, на даний час, у мене часу теж нема, чи займатися серйозно. Звісно, знімаю. Є інші люди, які там також немає.
Але у мене все ж є ідея, коли чи буду робити як художник фільм. Ігрове кіно. Ігровий, да, ігровий фільм, там є люди, є історії. Ну, ви розумієте, там стільки у мене матеріалу умовного, да, що я сам роблю, ну, це там дуже. Я хотів би розказати історію людей, які були, які мав частину, які воювали, які допомагали. І це, я бачу, це потрібно було б трохи інакше робити. І на даний час пишу книги, але я бачу, що це для мене, я мастер на всі руки. Можу казати, що і для мене легше, і кажемо, з одного боку краще, та, коли пишеш книгу, там трохи інакше там думаєш. Звісно, так. Глибше, кажемо, там що я бачу, що відбувається, чому різні, ну, мислі про що буде далі та далі. Ну, там це інший формат. Інший формат. Я хороший, але бачимо, можливо, буду робити фільм, але тільки не зараз. Не зараз. Пане Йохане, дивіться, а от ви назвали цифру 10 мільйонів євро ви зібрали. А це... Ні. Потім було, ще більше, ми забрали зараз разом з організацією в США у нас є, взагалі зараз 40 мільйонів євро. 40. 4-0, да? Це дуже велика цифра, дуже велика цифра. А їх важко витратити? Ну, як? Ну, от як? Знаєте, є такий фільм, як витратити мільйон, а у вас їх 40. Так. Ні, ну ви розумієте, ми продали дуже багато всього. Як спочатку, наприклад, купили це шлеми, там броники додали за більше, там, я думаю, що 7-8 мільйонів, ви розумієте, там дуже багато. У нас до сих пір є тисячі броників, є, просто у нас є реально, там ми можемо там це як резерв. Без того, ну, є, звісно, там ми продали дуже багато ружниці там антидрона, наприклад, це дуже дорогі штуки. Да, вони коштують дорого. Майже 400 машин. І, до речі, ви ж... Що? І, до речі, ви ж ці ж машини потім обслуговуєте. Тобто я бачила, що, наприклад, ви отримуєте назад свою розбиту машину, і ви її знову відновлюєте. Іноді, коли можливість, ми оцінюємо, і у нас є майстерські в Україні, і ми іноді можемо туди передати, там вони починають і ще раз там на фронт. Ну, це, звісно, не завжди можливо, але коли є така мандат. Ні, у нас зараз система, ну, непогана, кажемо. А яка у вас команда? Скільки, наприклад, у вас людей? Ну, у нас зараз на даний час працює в Літві, у МОНА, там скільки зараз, 6-7 людей. Ну, це не так багато. Так що, вже зарплата отримає, ну, ми можемо інакше там робити. А без того є деякі люди, які там, ну, як їм, кажемо, члени організації в Україні, як це там нове зі складами. Без цього у нас багато партнерів, дуже багато. Які, ну, і військові, і невійськові, волонтери, з якими ми співпрацюємо. Ну, дівчата в Каунасі, які плетуть сітки, вони сказали, що ви їм замовили 1000 сіток. Ну, да, ну, це, ну, умовно, так. Ну, там те не зовсім конкретно, але я казав, що ми можемо брати 1000, да, без проблем, яка проблема. А зараз, чесно, ми вже підготовимось для війни. Зараз зима, так, але ми розуміємо, що... А вже потрібно думати про весну. Так.
Так, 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 так. Тоді по всім параметрам буде дуже важко. Так що потрібно розуміти. Ну, зима, звісно, там зараз також, без цього, звісно, там є проблема по електричеству, ну, там з генераторами. Це, ну, додатково там, так що це дуже, ну, окремо, до речі, ми передали немало генераторів без цього, там різні там різні потужності, і, ну, і так далі. І це, ну, окрема тема. Але ні, що не потрібно думати, ось 40 мільйонів, ой, дуже багато. Потрібно розуміти, що це ну, потратити гроші на даний час не дуже нескладно. Та там це стоїть, і без того там військові різні речі, ну, дуже дорогі. Та що без того там логістик, без того і так далі, і так далі. Але у нас, звісно, є немаленький резерв, ми не тратили все гроші. У нас є резерв, дуже нормально. Чи буде, ну, дуже, це нормально, дуже багато. Так і має бути. Та, швидко, да, звісно. Дуже, дуже, дуже погано може швидко щось там робити. Ось, ну, так що, не знаю, що зараз Різдво, це дуже приємно, але ми розуміємо, все розуміємо. Ну, я попробую зараз трохи декілька днів отдихати, ну, спокійно бути. Ви розумієте, я якраз в Вашингтоні, де зараз тут різні там, ну, проєкти, потрібно я трохи так, але, ну, як. Ну, напружений час іде зараз. Що? Напруження велике. Так. Ні, це нормально. Є дуже англійською, де дуже словіце, де непогано. Snafu, situation normal, all fucked up. Ситуація нормальна, це вийде просто там. Так що, працюємо далі, будемо і будемо. І що можу казати українцям, які зараз знаходяться в Літві, які, я можу назад слышати, ви повинні, це ваша держава, ви повинні там допомагати, що робите. Я зараз дуже проказую, чи ви це не робите, ви не українці. Ви не знаєте, хтось там, чи зараз не допомагаєте Україні, ви не українці. Це дуже, а я кажу, як людина, яка там, я постійно, кожен день працюю. Це як. Так що ну, це правильно, це правильно. Так. Так що думаю, що це на даний час бути українцем, це значить, що допомагати Україні. І розмовляти без того, да. Та річ, да. Там нюанс, розуміємо. Так що це ваш шанс стати незалежною, там, безпечною, багатою державою. Ну, буде такий шанс один. А другий шанс ще років, але зараз є реальний.